На відкритті у Хмельницькому персональної фотовиставки Олега Огородника її організатори наголошували – його творчість – це справжнє мистецтво фотографії, яке нічим не поступається класичному живопису. Я давно хотів, щоб такі роботи були тут показані в Хмельницькому. Не знаю, чому говорити. Хочу сказати, що коли, я навіть, може, не прав, але мені здається, що коли автор робить такі роботи, він отримує настоящий кайф. Это не то, что на компьютере мы чик-чик делаем, а это, говорю, мучительно, долго и классно. Олег Огородник використовує у своїй творчості традиційні технології фотографії. Майстер знімає на плівку, застосовує техніки ручного друку, які були поширені ще в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А от секрети своєї майстерності митець не відкриває нікому. Це унікальні техніки. Ці техніки не дозволяють зробити двох однакових знімків. Тобто кожна робота існує в єдиному екземплярі. Якщо навіть є якийсь дубль, то ці техніки не дають зробити 100% копію. Тобто вона все рівно чимось буде відрізнятися. І в цьому унікальність. В експозиції представлено 50 світлин різних жанрів. Серед них – чоловічі, жіночі, дитячі портрети, а ще пейзажі, натюрморти. Основна ідея моєї сьогоднішньої виставки – це є закінчена картина. Ні одна з цих фотографій не підходить в якийсь цикл фотографій, в серію. От. Це є кожна закінчена картина. Персональна виставка Олега Огородника триватиме в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва до 14 лютого.